Пайонір реєстрації аккаунту з України, які в мене були проблеми, що підготувати до реєстрації, як додати паспорт. Вітаю, друзі! З вами Прохорівська Світлана. Шановні майстри, хто вже зареєструвався, поділіться вашими проблемами успіхами, щоб інші майстри могли швидко та успішно зареєструвати свої аккаунти. Друзі, перша вкладка. Коли ви зайдете на пайонір.com, звертаю вашу увагу. Є декілька кнопок для реєстрації. Вони ведуть до того ж самого. Ви можете будь-яку натиснути, але перед тим як натискати кнопку, погляньте. Правий верхній куток, там написано англійська мова. У мене автоматично підтягнулася англійська, але є і українська. Я обрала українську мову, натиснула там, де англійська обрала українську Для чого? Для того, щоб змінити і було краще видно форми реєстрації підприємств, коли реєструєш аккаунт з України. Друзі, але в мене все одно частина. Була англійською. І перша вкладка, що я маю, мені пропонує пайонір різні варіанти, що мені підходить найбільше для мого бізнесу. Якщо ви реєструєте аккаунт для продажу на маркетплейсах, оберіть те, що посередині онлайн-селер, онлайн-продавець, Натисли те, що посередині. Слідуючи, якщо ви хочете повністю отримувати від Pioneer і надсилати, і отримувати платежі, то ми обираємо з вами перший варіант. Натисли перший варіант. Потім потрібно буде указати, скільки ви плануєте, чи скільки ви маєте ваш місячний дохід. Натисли, указали. Після цього Pioneer пропонує зареєструватися вам як онлайн-продавцю. Це підходить для продажу, для продажу на маркетплейсах, таких як Amazon, Wish та інші. Можна сплачувати ЛПДВ, можна оплачувати постачальникам. І слідуюча вкладка це вже про реєстрацію. Це реєстрація приватної особи. Якщо у вас бізнес не зареєстровано, то ви автоматично мишкою натискаєте приватна особа. І звертаю вашу увагу, що для приватних осіб, що для компаній, там мілкими буквами написано, будь ласка, заповніть поля тільки англійськими літерами. Тобто ім'я, адресу, вам потрібно прізвище, потрібно описати все англійською мовою. Я натисла другий варіант компанія. Якщо компанія, то вам просто більше заповнювати. І звертаю ще раз вашу увагу, навіть для компанії все англійськими літерами. І на вкладці з чого почати, ми заповняємо назву, назву діяльності, тип юридичної особи там мишкою можна вис... обрати посилання на ваш сайт, реквізити авторизованого представника, також все англійською і все вказуємо. Потім натискаємо далі, тут проблем не було. Проблеми розпочалися на вкладці контактні дані. Ось тут було в першій частині також все нормально. Звертаю увагу, потрібно заповнити тільки англійськими літерами, хоча Україна автоматично на українській. А от вулиця, додаткові дані, місто я писала англійською. Написали, і переходимо до другої частини контактних даних. Тут потрібно було вказати телефон, і ось тут почалися проблеми. Телефон я дуже просто указала, написала. Потім, коли я натискала надіслати код, таке враження, що сайт дуже сильно підвисав, не працював, а коди мені на протязі двох днів дуже рідко надходили, або майже не надходили, або надходили в запізнення трьох-декількох ну, хвилин, і це було дуже пізно. Коли я цей код писала. На місці там код підтвердження, потім натискала далі. Міні сайт показував, що цей код невірний. Тобто, кодів або не було, або вони були дуже запізненням надходили. І сайт фіксував їх як те, що я вже прострочила а, час вводу цього кода і вважався недійсним. Друзі, надіюсь, у вас не буде цієї проблеми. На цьому місці підвисати не буде, тому що на дана дата моєї відкриття на пайонір була, коли була атака на Київстар, коли інші оператори теж важко працювали. Можливо, це було за цього. Можливо, у вас з телефоном і кодом буде все добре. Як справитись? Напишіть, будь ласка, щоб бачили інші майстри. Після того, як ви все зробите вірно, можна буде натиснути ось цю сіру кнопочку далі і перейти до іншої вкладки. Інша вкладка Дані Безпеки. Які там були проблеми? Там строк дії вашого паспорту. Якщо у вас новий паспорт український з новою формою, то там є початок дії, кінець дії. А от коли паспорт старого зразку, там дії строку дії закінчення паспорту немає у нас. Тобто в Україні, але по формі він є. Якщо не указати, далі вкладка ця не йде. Тобто, я що подумала, я додала великий термін від сьогоднішньої дати просто-напросто і указала там набагато там, десятків років більше. указала, і в мене ось ця ячейка пройла. Серію паспорта я указувала, переключившись на англійську мову обов'язково. Шрифт, шрифт має бути включений англійський. А от серію та номер... На серію ви вказуєте такими буквами, як прямо у вас в паспорті український. Так що шрифт англійський, а от букви українські. Ось на це звертає вашу увагу. Поки ви так не зробите, натиснути кнопку далі на вкладці Дані безпеки, на жаль, неможливо. І заповнюйте всі інші там поля, які потрібно. Заповнили. На вкладці майже готово, мені потрібно було вибрати банк назва мого банку, обирається з переліку мишкою і додати рахунок. Рахунок потрібно додати весь ось цей великий довгий рахунок в доларах США. UA указати обов'язково ось ці дві букви, що це Україна і без пробілів, без пробілів посередині, там збоку, спереді, ззаді. Тобто, так як у вас, наприклад, ви пишете його разом в банків. Там, даних чи йде щось, то тут має бути перші дві великі літери, великі, підкреслюю, а потім далі йде номер, також без прибілів. Звертаю вас, на, вашу увагу на це. І як висновок: пайонір реєстрація, що потрібно вам? Вам потрібно буде фамілія та ім'я англійською, назва фірми англійською, повна адреса англійською, місто, вулиця, індекс, посилання на сайт, розрахунковий рахунок ваш з першими великими літерами. Зробіть, будь ласка, чернетку, додайте її на вкладку на електронній пошті. Для чого я це пишу? Тому що якщо ви, можливо, додасте це просто-напросто у вашому файлі, чи буде трошки довго переключатись, Чи будете по пам'яті писати все це англійською? Якщо у вас швидкість невелика, а сайт буде підвисати, то коли ви будете заповнювати вкладку, то, можливо, ви будете перевищувати час, так як я, який був наданий на заповнення ось цієї вкладки. Таке теж може бути. І від цього може сайт підвисати. Так що я звертаю вашу увагу на ось ці варіанти. Тобто, друзі. Підготуйтеся до відкриття пайонір-аккаунту. Майте ось цю всю інформацію англійською мовою, збереженою, щоб вона була поряд вкладка з вкладкою. Ви просто дуже швидко копіювали та додавали до кожної там ячейки із своєї, ну скажімо так, заготовки. Друзі, якщо у вас є якісь питання, побажання, напишіть, будь ласка, під відео. Кому цікаво про Еція, про Еці, як я додавала вже Пайонірна Еці, я напишу окремо в іншому відео. А якщо у вас є якісь там чи проблеми, чи щось не виходить, також напишіть, будь ласка, під відео. Якщо вам цікаво більше дізнатися про Еці, про відкриття еці магазину, завітайте до мого Еці магазину про опис, про консультації свої, які я надаю по Еці, та про книги по Еці, обов'язково напишу новорічні знижки. Друзі, якщо є запитання, пишіть, будь ласка, під відео. З вами була Прохорівська Світлана. Слава Україні!